є желання вкупити Бога? Все, очисляємося, хто очистить, кому поможе. Ми самі. Самі справилися. Сьогоднішня тема наша основи SEO. Search Engine Optimization, оптимізація під пошукові системи. Коли ми говоримо, що ми хочемо програмувати під веб, створювати фронт-енд частину програмного забезпечення, бек-енд частину програмного забезпечення, що врешті-решт буде виливатися в веб-інтерфейс, в веб-сторінку і так далі. Програміст, чи він буде спеціалістом по SEO, чи він не буде спеціалістом по SEO, він однозначно повинен хоча б основи розумітися в цій тематиці, тому що інакше він запилить неправильне програмне забезпечення, яке буде генерувати неправильний інтерфейс або працювати по неправильним принципам. Тобто зрозуміло, що левова частка трафіку на конкретний комерційний веб-сайт приходить з пошукової системи. На сьогодні також актуально соціальних мереж, тому крім SEO є social media optimization. Да? Можна і про таку тему говорити, але це більше вже піар і робота з більше комунікація. Тут у нас все більше технічна частина. Тому говоримо про SEO, але так, спойлер, навіщо або що я буду вам сьогодні розповідати? Я вам буду пояснювати, чому важливо, щоб сторінка мала унікальний тайтл. Я маю на увазі унікальний по відношенню до інших сторінок цього ж сайту. Тому що, я думаю, вже і у вас, можливо, зараз так є ті макети, що ви мені здаєте. У вас вполне можливо тайтл один на всі ваші три сторінки. І це неправильно. І так, я буду розповідати, чому важливо, щоб тайтл унікально представляв саме цю конкретну сторінку. Він повинен бути для сторінки, а не для сайту. Так. Друге. Будемо говорити, чому потрібен description. Meta description. Чому так важливо, щоб сторінка мала H1? Чому так важливо, щоб сторінка мала заголовок першого рівня? І це, до речі, стосується і людей, які верстають, і людей, які пишуть CMS-системи, і це стосується дизайнерів. І ви в цих ролях за цей час побудете в тій ролі. І очень важливо, щоб у вас в вашому макеті був заголовок першого рівня. Яку сторінку я відкрив? Заголовок. Чи є на сторінці заголовок? Ми поговоримо, чому так важливо, щоб він був. І він був правильний. Ну і врешті-решт, чому важливо, щоб у нас на сторінці були теги strong правильним чином, які виділяють слова теги EM. Emphasize, або курсив, strong, або жирний. Чому важливо, щоб картинки мали alt, тобто альтернативний текст, який передбачено, що буде відображатись юзеру, якщо картинка не завантажилася в браузер. А фактично це підпис, що на картинці зображено. Тут же можна сказати, чому варто використовувати там семантичні теги, такі як article, navigation, footer, header і так далі. І великий пункт останній, чому важливо, щоб сайт мав зовнішній
де про внутрішній також важливий. Але щоб ви не напутали, ми будемо говорити саме про зовнішні посилання, чому так важливо, щоб вони були. Пані деякі взяв. Але треба зрозуміти, перш за все, навіщо вони потрібні. І так, ключно, це і є основи SEO. Те, що я тут написав, але тут ще багато всяких речей, про які ми маємо поговорити. І так, давайте основна термінологія, коли ми говоримо про SEO, щоб ви якось були в темі. Як ви зрозуміли, розшифруйте собі. Search Engine Optimization. Search Engine Optimization. Оптимізація під пошукові системи. Ось чим є SEO. Що це означає оптимізація? Ну ви розумієте, я думаю. Да? Що мається на увазі? Яка мета SEO? Вивести сайт як можна вище в результатах пошуку, тобто щоб він сподобався Google. Це наша задача. Як сподобатись Google? Ось що таке SEO. Давайте подумаємо, якби ми були розробниками Google, перед нами яка задача стоїть? Найкращий сайт. Продати рекламу, это хорошо. Но рекламу ты не продашь до тех пор, пока у тебя не будет крутого сервиса, на который придут люди. Только после того, как ты предоставляешь крутой сервис, ты можешь продавать рекламу. Если ты хочешь просто продавать рекламу, можешь как угодно продавать ее, никто у тебя не купит, пока у тебя не будет сервиса. Поэтому Google как сервис, какая его цель? Максимум потребления информации по заказу. Да, тобто информация должна быть наиболее точной. Найбільш відповідно. Окей, релевантність пише. Що таке релеванс? Релевантність. Ключове слово SEO. Релевантність від англійського relevance, відповідність. Це ступінь відповідності. Ступінь відповідності веб-ресурсу або веб-сторінки пошуковому запиту. Ступінь відповідності веб-сторінки пошуковому запиту. Окей, це насправді основна задача Google. Зрозуміти, наскільки цей ресурс відповідає тому, що ввів користувач. Як? Питання до вас, програмісти. Як це зробити? Тобто Google смотрить, ми зараз розробчики Google, окей? Ні, веб-ресурс. Google смотрить keywords, да? Такой заходить. І я такий думаю, Google смотрить keywords. І я такий, а що зараз популярно? Починаю писати все. Тероризм, Трамп, там, я не знаю, Сирія там. А сайт у мене продає помідори. Ну я получаю трафік на сайт, тому що Google всіх ко мені приходить, він же ж такий тупий, він тільки ключові слова спрашує. Тому, друзі мої, Google тупо забиває тут ключові слова, keywords, метатег keywords, я маю не ключові слова, а статистичні определенні. А саме метатег keywords фіолетово Google, абсолютно. Він потрібен там для якихось вторинних сервісів, якихось каталогів, там щось там. Але по суті, ребята з пошукових систем дуже швидко поняли тему, і пацани, які створювали сайти, дуже швидко поняли тему, а keywords. И поэтому Google на это не смотрит, потому что здесь очень много манипуляций может быть. Окей, keywords не подходит дальше. Как Google определить? Вызначить, насколько вся сторинка не отвечает пошуковому запросу? Так вот, вы писали важные вещи, которые должны быть. Он смотрит не по самим keywords, а по самому запросу именно. Ну, все правильно, это же спойлер. То есть, але питание до вас, как вы программисты, подумайте, чому саме так? Поэтому он смотрит именно на контент, а не то, что мы записали, к чему это относится. Тобто, іншими словами, задача Google, ну це фактично є штучний інтелект, який використовує що? Як перевірити, чи програма є штучним інтелектом? Це коли посадити людину в одну кімнату, вона звертається до комп'ютера, який або звертається до якогось сервісу, розмовляє, можливо, або ще щось. В нашому випадку вводить пошуковий запит. І
треба так, щоб людина думала, що їй ці результати персонально хтось ручками відібрав. Якщо людина вже не може розлічити, чи це машина зробила, чи це хтось вручную, 100 китайців сіли, быстренько пак і подобрали мені результат. Вот. Це і є визначення, чим є штучний інтелект. Якщо машина працює так, як би працювала людина. Тобто це і є завдання Google. Завдання Google в тому, щоб такі написати матапарат, такі написати програмне забезпечення, яке буде підбирати результати по запиту користувача, так, якби ці результати підбирала людина власноруч. Понятно? Тобто, здравий смисл, вроді як би все ясно. Окей, ну це ж серйозна задача. Як машину автоматично це зробити? Як підібрати, як зрозуміти? Тобто, якби це робила людина, ти вводиш там, купіть помідори, от. І якби це робила людина, вона б зразу, ага, йому потрібно інтернет-магазин, там, де продають іменно помідори, іменно не просто там розказується про помідори, іменно там продаються помідори, і все таке. Тобто людина би взяла і підбирала би вручну, вибирала би ці речі. Вона б знаходила ресурси, читала їх. Ага, цей ресурс реально про помідори. А цей ресурс тут просто згадується помідори, але він насправді про огірки. І тому я не буду це показувати користувачам. Так от, тобто задача у Google яка стоїть? У неї нема людини, яка читає і розуміє своїми мозгами все. Треба зробити автоматичну систему, яка дивиться на контент або парсить цей контент, синтаксично його розбирає. І розуміє, що цей контент про помідори. Я це знаю, я тому даю це користувачу. Мало того, якщо таких сторінок буде тисяча, десятки тисяч, мільйони, мені ще треба в порядку це саму помідоро-помідорну страницю вивести найвище. А таку, яка соу-соу, вивести потім. О, тому ось всі ці речі, вони підміняють, якби вони маскують або вони імітують роботу людини. Тому що так само, коли ти йдеш в книжковий магазин, наприклад, вдруг тут є такі люди, да? От, які йдуть в книжковий магазин, і ви хочете почитати книжку на якусь тему, як ви вибираєте? Ви ж такі, а, ця ціна мені не підходить, ця ціна мені не підходить. Ви читаєте назву книги. Ви читаєте назву, і ви розумієте, потім можете полистати, там, главу пройтись, або технічну літературу, якщо ви вибираєте. О, те саме робить Google, він просто читає спочатку назву. І це для нього найважливіше, назва сторінки, і це є тайтл. Він потім починає аналізувати, description, я потім скажу, description не попадаюся. Потім він починає аналізувати H1, тобто, знаєте, що description не попадає? В це кіно. Тому що description — це мета-часть, вона скрита, її юзер не бачить description. Ви коли-небудь бачили description страниці, на яку ви зайшли? Щоб його бачити, знаєте, що треба зробити? F12 нажать, зайти в исходный код и найти description. Кто-то так делает, никто так не делает. Якщо Google имитує роботу людини, тому він і не читає ні keywords, ні description у цьому випадку, в цій задачі, про яку я зараз говорю. А він робить так, як робить людина. Тобто він аналізує ті речі, які видимі для людини. Тайтл видимий, він на вкладці записаний. На горі вклад. H1 – це найбільший заголовок, він видимий. І заголовки інших рівнів сюди входять. Він читає, він бачить тексти, які виділені жирним, і він думає, ага, цей текст виділений жирним, мабуть тому, що автор підкреслив, що ця сторінка, вона саме про це. Це основна думка. Це основна ідея сторінки. І він собі мотає на вус. Ага, значить, якщо там помідори в тайтлі, ваш один, і що, стронга помідори, то він подумає, реальна страниця про помідори. І це ступінь релевантності цієї сторінки. Відповідність запиту.
зображення. Якщо у мене на сторінці є якесь зображення, що робити Google? Він же ж не вміє, хоча вже майже вміє. Що чуть-чуть і вже навчиться. Ну покаже. Він же ж не вміє розуміти, що на зображенні намальовано. Ну, іскати людей на фотографіях вже Facebook навчився. І Google теж вміє. Поїзд по картинці навіть є. Але в великому розумінні, коли Google ізобретався, і на даний момент, ну там може котика прийти, да, там много примінення нейронних сітей, як котика на тій фотографії. Але загалом Google не бачить, що на картинці. Людина побачила, Google не бачить. То що зробити? Який лайфхак? Ми читаємо альт просто. Google просто читає альт, то есть це коментарі картинки. І якщо тут буде написано що? Трампи і помідори, от це так повлияє, в якому результаті, на який запрос видавати цю страницю. Тобто, розумієте, що для Google, якщо він імітує роботу людини, так що ти відкрив сторінку, і там все помідори, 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 а потім зображення Трамп. То такий Google думає, та хто ви знаєте, чому ця страниця взагалі? Може, вона не пропонує. Тобто, ну тому що, якби це була людина, да, дивилася, це Google оставив, якщо людина, стаття про помідори і потім фотка Трампа. Ти вже такий, ну, тому, чому? Тому що ми візуально сприймаємо, візуальна інформація у нас суперважлива в плані передачі смислу. І тому, якщо є зображення, і те, що там зображено на цьому зображенні, воно має прямий вплив на те, про що ця сторінка. Тобто просто здравий смисл, ви розумієте, да? Розумієте, про що мова. Тобто, ось чому всі ці речі потрібні, тому що... Тому, коли ви хочете зробити свій веб-сайт привабливим, коли ви хочете зробити свій веб-сайт привабливим для пошукової системи, ви повинні думати так, як пошукова система. І тоді ви будете відповідним чином оформляти свою сторінку. Це перша річ. Я зараз ще про це скажу, але це така вступна поки що частина. Другий момент. Це ось ця штука. Зовнішні посилання. Штука в чому? Окей. Наприклад, ми розпарсили весь інтернет. Тобто, шарите, що робить Google? Google зберігає весь інтернет на своїх серверах. Понятно, да, що він робить? Ну, як йому іскати результат? Він ж не ходить, помідори і різко такий по всім сайтам шариться. Він перед этим пройшов по всім сайтам і текст веб-сторінок. Текст зберігає на своїх серверах. От. Розпарсеному вигляді, формальному вигляді, в вигляді частот, ключових слів і всього такого. В своїх структурах. Але по суті це відбувається. І це удивительно, це фантастика какая-то. Ого, нічого себе, ребята. Ви парсите весь інтернет? Да, ми парсимо весь інтернет. Це те, що робить Google. Google, до речі, от завжди любить щось таке замутити. Дивися, де ви візьмете ресурси на це. Але вони взяли ресурси. Почому? Почому вони це зробили? Тому що вони хочуть продавати рекламу. Тому що вони хочуть, щоб їх сервіс був крутим, щоб всі їм пользувалися. І тоді можна чуть-чуть показувати рекламу і заробляти на ній. Але сервіс повинен бути крутим, і він крутий. Так от, наприклад, ми розпарсили весь інтернет. Наприклад, ми знаємо повністю, у нас є частотні характеристики, де там помідори зустрічаються і так далі. Але, чи допоможе це видавати найкращий результат? Ну, на початку пошукові системи так і планували працювати, так і працювали. Але, розумієте, дуже багато здесь може бути маніпуляцій. Якщо ми хочемо зманіпулювати keywords, то понятно, що оптимізатори, SEO-шники будуть маніпулювати всіми цими речами. І по суті, ти перед собою получаєш кучу страниць, і ти не знаєш, здесь какая накручена, здесь... Тобто, як Google увидить, що ця страниця сильно, дійсно авторитетна? От дійсно вона заслуговує на повагу. Дійсно це сторінка, якій можна довіряти. Це ресурс, якому можна довіряти. Як Google вирішив цю задачу?
І цей алгоритм, який вони розробили, врешті-решт він став основою для всіх пошукових систем. Тому що це була супер крута ідея. І ось в чому вона полягає. Тобто ідея, можете собі записати, визначення авторитетності ресурсу. Цей алгоритм називається PageRank. PageRank. Тобто ранг або ранг сторінки, її авторитетність. І в основі цього алгоритму лежать перехресні посилання. Наприклад, у нас є певна сукупність веб-сторінок. І або веб-сайтів можемо зараз абстрагуватися, тобто різні. Я не говорю про сторінки одного сайту, я кажу про різні ресурси в інтернеті. І цей ресурс посилається на цей. Цей ресурс також посилається на цей. Цей ресурс посилається на цей ресурс. Цей ресурс посилається на цей. Цей також сюди посилається, і, наприклад, цей сюди посилається. Дивіться. На ресурс номер 7 посилається 1, 2, 3, 4 ресурси. На ресурс номер 3 посилається 1 ресурс. На 1, 1, тут 0. Можемо дорисувати ще пару тройку сил. Ви вже догадуєтеся, що відбувається. Який ресурс буде найбільш авторитетним очагом? Сьомий, тому що на нього посилаються. Тобто тут є певна логіка. Коли ти йдеш на вибори, ти голосуєш за когось. Ти віддаєш свій голос, ти кажеш, це мій вибір, це авторитет. Це правильно, це треба вибирати. Те саме відбувається в інтернеті. Вони поклали в основу ось таку демократичну ідею, що своїми посиланнями ресурси фактично голосують за авторитетність інших ресурсів. І той ресурс, який збирає найбільшу кількість посилань, і відповідним чином так далі, і так далі, і так далі, він і буде в очах Гугла найбільш авторитетним. Це ідея PageRank. Тобто, фактично, з математичної точки зору, PageRank може бути від 0 до 10. Тобто тут є певне ранжування або нормалізація, да? Тобто посилань може бути тисяча, десятки тисяч, два, три. От. Але все це нормалізується, є певна формула і так далі. Тепер дивіться, зробимо наступну ітерацію. На першій ітерації аналізу інтернету ми отримали, який ресурс найбільш авторитетний, йому присвоїли там. Тут PageRank 3, тут PageRank 2, тут PageRank 0. 0, 1, 0. Тепер йдемо друга ітерація. Ми знову аналізуємо інтернет. І ми бачимо, що ресурс, у якого PageRank 3, посилається на ресурс, на якийсь ресурс. Це означає, що ось це посилання, тобто одно діло, коли не знаю там. Одно дело, когда чипсы рекламируют какой-то Вася Пупкин, да? Другое дело, когда чипсы рекламируют Месси. Тобто, тут та сама ідея. Якщо ресурс вже авторитетний і він посилається на певний ресурс, то фактично, ну, вага, яку тепер цей ресурс надає цьому, вона буде більш значима. І цей ресурс тепер, ну, можливо, продвинеться до того, що він отримує PageRank 2, тому що такий авторитетний ресурс його рекомендує. Такий солідний ресурс. Тому, розуміючи цю ідею, ви тепер розумієте, що для того, щоб мій сайт сподобався Google, крім цього, я ще повинен отримати посилання на мій сайт. І не просто якісь посилання з на сайтів. А якесь посилання з крутого сайту на мій сайт, якщо я отримую. Це буде важливий авторитетний момент. Google зацінить і буде вважати, о, цей сайт рекомендує ресурс PageRank 5.
заражати на це і видавати со всіх остальних сайтів про помідори з одинаковими частотними характеристиками ключових слов, з одинаковою внутрішньою оптимізацією, сайт з більш високим авторитетом буде видан вище в пошуковій видачі. Зрозуміла ідея? Якщо вдаватись в математичні подробиці, то можна навіть вирахувати приблизно, який пейдж-ранк ти отримуєш завдяки посиланню. Наприклад, цей ресурс має яку кількість зовнішніх посилань? Зовнішніх посилань, ресурс номер 7, яку кількість має? Зовнішні, які із нього ісходять на інші ресурси. Тільки один. Ну так, для красоти експерименту я ще одну несу. І формула полягає в наступному. Пейдж-ранк сторінки поділити на кількість зовнішніх посилань, 3 поділити на 2, рівня 1,5. Фактично ось ці штуки дають ось такий пейдж-ранк сторінкам, на які вони посилаються. Він не втрачає свій пейдж-ранк, він просто додає авторитету іншим ресурсам. І приблизно, математично, якщо спрощувати цю формулу, вона невідома, це ноу-хау, да? Це внутрішня штука, внутрішня наука, буква. Але приблизно ідея в цьому. Звичайно, якщо ресурс номер 7 буде тут 20 посилань мати вихідних, то прийдеться ділити на 20, 3 ділити на 20, вже уровень пейдж-ранка буде поменше. Ну, тобто, якщо ти отримуєш посилання, а там така ферма посилань, знаєте, на цій страниці, такий каталог, там сотні посилань, то що ти там своє посилання отримуєш на свій сайт. З такого каталога не очень. А якщо це конкретна стаття якась, і в ній є ось посилання, і там більше нема інших посилань, о, це більш важливо. Це спрощена схема і загальна ідея. А за що можна потеряти пейдж-ранк? За SEO-спам. А можна вопрос? Із яких сайтів Google починає потирати ці пейдж-ранки і ссылки, які на такі люди? Ну, на сьогодні. Треба розуміти, що це рекурсивний алгоритм. Тобто, колись, зараз вони, до речі, цю штуку не сильно афішують, от, але колись PageRank обновлювався раз на півроку приблизно. І з яких сайтів починають, сказати невозможно, тому що це просто рекурсивно, вони поверх своєї існуючої моделі запускають другу ітерацію, і це вже просто рекурсивний процес. Ні, ну просто так як останно звучить, коли магазин помідорів рекламує другий магазин помідорів. Ну, ти такого ви не увидите в реальній житті. Ні, ну просто не зовсім понятно. Хто кого і як вибирає. Ні, ну, якщо так рекламують, то Google що, вони це видять. Причому тут вопрос к вебмастерам, типу, попробуй застав, якщо ти продаєш там якісь телефони, такі-то там. Пробуй застав своего конкурента, который тут рядом с тобой продает, чтобы он тебя рекламировал. Да, это все равно, что бабка на базаре продает картошку и говорит, о, купляйте мою картоплю и у ней купляйте. Не, ну так я что-то с тобой говорил, какие сайты отвечают током. По каким сайтам Google смотрит? По всем сайтам. Всем? По всем сайтам. Просто вопрос, как получить качественную ссылку на свой сайт в контексте того, что тут все конкуренты, і дулю смаком від нього отримає сили. То це питання насправді. От. Ну, насправді можна отримати, якщо цей конкурент працює в іншому географічному, в іншій географічній місцевості, ти можеш отримати від, тобто ти йому не прямий конкурент. О, це нормально. Тобто так можна зробити. Ну і так далі. Тобто, насправді ідея в тому, що якщо у вас просто блог, або ви, ну, якийсь, ну, інформаційний веб-сайт вам легше, звичайно, буде отримати, якщо у вас якісний, крутий контент, на вас будуть посилатися. І ви посилаєтеся на інших. І таким чином ви побудуєте авторитетний ресурс. Якщо у вас вже комерційний, тобто, якщо казати прямо, це інтернет-магазин, отримати посилання буде важче. Звичайно, дуже важко, тому що всі конкуренти. От, тому або ви розвиваєте свій ресурс на цю тематику і посилаєтесь, спалюєте, типу, на свій сайт. Або ви
как-то начинаете дружить с кем-то, с информационными ресурсами. И вот почему блогеры получают деньги за то, что они пишут в своих там блогах каких-то ссылочку такую на какой-то невзначай, на якийсь там ресурс. Или прямо пишут, вот это реклама или рекламная ссылка. Это все из-за этого. А ще питання по цьому. Поверьте, у Google не ноль, но не потому, что это Google, я себе 10 поставлю, вот. А тому, что на Google посылаются, на справку. Вот. И, тобто, Google свой пейджранг отримує из свого же алгоритма. Тобто, Google Украина, например, в якийсь час, який я там дивився, там було 8 пейджранг. КПІ, UA, тоже десь 7-8. Это очень, это что-то, это нереально круто, на самом деле. Но сейчас PageRank Google не показывает. Не знаю, можливо, есть зараз инструменты, где можно подивитися. Раніше можно было скачати плагинчик для Chrome, например, да, Adcon, и который показывает PageRank. Просто если был бы дуже високий, то він посилається на багато стрижок. Хороший вопрос. Google не посилається. Тобто ті результати пошуку, які ми вводимо, це все просто програмний інтерфейс, це не є органічні посилання. Це ви навіть якщо заглянете в джерело або клікнете, або ще там, як правило, навіть ні, він показує посилання, да, по-моєму, коли ти наводиш мишкою. Но коли ти клікаєш, воно реально там JavaScript підміняє, він должен же ж вичислять, куди ти пішов, трекить тебе, як би там, як твоє мнение собирать, як ти думаєш об этой. Если ты вернулся назад в поезд, значит ты сказал, фу, плохое, плохие помидоры, буду искать дальше. Google это все запоминает. Але в чистому вигляді він не є таким джерелом ось для цих, тому що це просто програмний інтерфейс. Це, тобто ти не можеш послатися, ну теоретично ти можеш скопіювати URL і переслати його другові, але це не є повноцінна сторінка. І там навіть, а можливо, ці посилання не є органічними в якому плані. Кажучи про це, я переведу чуть-чуть на другой известный ресурс, Википедия. Да? Что стоит сделать ссылку в Википедии? Там же каждый может править. А, пошли в Википедию. Знаете, какой у него пейджранг большой? Вот. В Википедии огромный, на нее все ссылаются. Еще и ты находишь какую-то сторинку, помидоры. И я уверен, там крутой пейджранг будет. Вот. И ты такой думаешь, о, сейчас такой добавлю сайт свой. И дополнительные, знаете, там, external links. Вот. Додаткові посилання, що свій сайт допишу, все ж чесно, типу, ну, все, він проходить. І ви отримаєте з цього ноль пейджранка. Чому? Тому що є така штука, як low-poll. Тобто це частину можна в А написати. Це no-follow посилання. Тобто цим самим вебмайстер або веб-сайт каже Google, слушай, Google, от я тут розмістив ссылку, щоб юзери ходили, ну а ти забей на неї, не учитывай. І Google такий, а окей, я так і зробив. І він не враховує, тому що всі посилання на Wikipedia на follow. Ну, зовнішні, звісно, внутрішнє follow, щоб Wikipedia ранжувалася хорошо. А зовнішні всі на follow, тому спам не пройде. Wikipedia SEO-спам не пройдет. Ну, чтобы немного себя защитить, они это делают, потому что иначе канал там выглядел столько ссылок. Вот. NoFollow також можно прописывать для всей сторинки. Мета там, типа NoFollow, и будет вся сторинка, все посылания этой сторинки взагалі NoFollow. Тобто Google на них не будет дивитися и так далее. Це часом треба застосовувати, наприклад, фільтри в магазині. Красный телефон хочу с такой-то диагональю. Там ты, если фильтры эти навыбираешь, можно отримати такую кількість однакових сторінок с однаковими результатами. А чтобы вы розуміли, был вопрос, как Google, за что Google понижает пейджранк? Якщо він бачить на сайті різні URL, але однаковий контент, він сразу каже, фу, валилися. Ну, тому що він дає не унікальний контент. Тобто
URL тире унікальний контент. URL унікальний контент. Якщо ви один URL, другий, третій, четвертий, а контент один той самий, це поганий вебсайт. І Google за це фільтрує цей сайт, понижує. Але коли у тебе фільтри в магазині, ти можеш навибирати багато галочок і отримати фактично ті самі товари. Тому фільтри, наприклад, в інтернет-магазині, коли ти програмуєш CMS-систему, то ти пишеш nofollow, nofollow по фільтрам, по цим URL фільтрів, щоб уже Google успокоївся, все, далі я тебе прошу не лізь в мій сайт. Туда не надо. Що у мене було, у мене сайти почти падали, тому що Google починав вибирати всі комбінації фільтрів, їх, оказується, так много. Ну, N факторіал, ви ще не звучали теорію вероятності. Ти посчитай, у тебе 20 фільтрів, 20 факторіал варіантів, то скільки буде страниць зліва, які видають нульові результати, наприклад, немає таких сторінок. Але URL різні. І сайт бідний вже там просто загибається, поки кроуля, паучок гугловський. Ходить по твоєму сайту і вбиває його, міняє галочки. І просто його грузить і генерує кучу страниць, на які юзер ніколи в житті не зайде. І що потім говорить, я плохой веб-сайт. Тому що 20 факторіал варіантів, а результат такий же самий. Під фільтри. От. Ну, ще є питання? Тобто ось така ідея. Ну раз я про паучка вже сказав, Google Crawler, да, тобто є, як Google працює. Тобто є так звані пауки від слова веб, паутіна. Є пауки, які лазять по цій паутині. Тобто є машини, ну тобто фактично хости в інтернеті, комп'ютери, які просто бачать на сайті посилання, і заходять по всім цим посиланням. І постійно це роблять, сканують контент, аналізують, запам'ятовують. І таких пауков велика кількість. Тому що є і Google, і всякі Yahoo, і є всякі інші пошукові системи. Вони всі мають цих пауків, вони всі лазять по інтернету, всі аналізують контент, для того, щоб потім видавати пошукові результати. Окей. У вас може возникнути вопрос. Зачем вот это? Зачем description? Тому зафіксуйте собі. Сніпер. Що таке сніпер? Сніпер. Не помню, скільки був П, мабуть, дві. Сніпер. Тобто це такий шматочок вашого веб-сайту. Сніпер – це те, що Google показує в пошуковій видачі. Тобто ось пошукова видача Google. Так? І ось ця штука називається сніпер. Як вона будується? Як вона будується? Ну, по-перше, заголовок. Звідки береться? Тайтл. Заголовок – це кусок тексту із тайтла, або просто весь тайтл, в залежності від його розміру. І, як правило, якщо ви щось загуглите, помідори, і у вас такий крутий сайт про помідори, але в тайтлі у вас написано овочний магазин, або щось таке, він тут не з'явиться, тому що ви можете перевірити, ви можете щось загуглити. В першій десятці, і я думаю, і далі, в 20-ці, 30-ці, ви побачите сайти, в яких в тайтлі зустрічається власне ваше ключове слово. В тайтлі. Якщо його в тайтлі немає, не розчитуйте попасти в топ-10, топ-3 і топ-1. Окей. Друге питання. Звідки береться ось ця річ? Коротка анотація. Звідки береться коротка анотація? Де ви згодите? З тексту там є ключове слово. Да. Німного до, німного після. Google бере просто шматок веб-сторінки. Тут куча контенту. Він бере певний шматок, на якому зустрічається ось це ключове слово, і його раз так видіраєте, куди вставляєте. Але дуже часто
Google бере безпосередньо цю штуку із description. Прямим текстом. У мене був випадок, коли я створював сайт, взяв якось шаблон на свій попередній сайт, його допрацьовував, забув змінити description, і в пошуковому запиті знаходився цей новий сайт, але description був абсолютно не в тему, абсолютно невідповідний. Ну, тобто сніпет був абсолютно невідповідний, ось ця частина анотація, тому що вона тупо в Google тупо брав із description. І він це робить дуже часто. Тобто він не ранжує, description не впливає на ранжування, на те, який, ранжування, зрозуміло, що це ранжування результату, порядок. Це основна задача Google, ранжування, відносно релевантність. Description не впливає на ранжування, але він впливає на те, як буде виглядати ваш сніпет. Тому важливо, щоб description був адекватним. От. І це допоможе і Google, і вашим потенційним клієнтам або користувачам. Ну, запишіть собі, що таке ранжування. Тобто ви повинні знати такі речі. Ранжування, релевантність. Ранжування – це упорядкування результатів пошуку, упорядкування результатів пошуку. По релевантності. Упорядкування результатів пошуку по релевантності, по відповідності. Ну, а релевантність, як ви вже розумієте, це сукупна така характеристика, яка не тільки частотна релевантність ключових слів, але також і PageRank, також і якісь ще фактори, поведінкові фактори. Давайте ще про поведінкові фактори немножко вже ви там говорили, що ось. Дивіться. Google намагається розуміти, наскільки вам, користувачам, та чи інша сторінка, яку він вам показує, наскільки ви задоволені роботою Google. Наскільки, як ви оцінюєте, наскільки він добре, хороші результати вам дав. Правильно? Як він це робить? Ви переходите на веб-сайт, бачите цей веб-сайт, заходите з мобільного пристрою, бачите, що він не адаптивний. Бачите, що він якийсь там страшний, чи не на вашу тему. Ви розумієте, він мені не підходить. Що ви робите? Ну, а якщо точніше? Кнопка назад. Ви потрапляєте в свою попередню сесію роботи з Google, і він це фіксує, і він вираховує. А, ти на сайті 3 секунди провела. Що ви думаєте, тепер Google подумає про цей веб-сайт? Плохой. Плохой веб-сайт. І якщо це зроблять ще 1000 користувачів, то Google, це називається поведінкові фактори. Тобто поведінка користувачів відповідно до результатів пошуку. А, плохий веб-сайт, не буду показувати следующий раз. Тому релевантність – це дуже така сукупна річ. Коли ми говоримо про SEO, врешті-решт, зараз я перейду до моментів. Коли ми врешті-решт говоримо про SEO, висновком із цього повинна бути проста річ. Ваш сайт повинен бути цікавим і унікальним. Запишіть собі. Це золоте правило SEO. Сайт повинен бути цікавим, а контент сайту повинен бути унікальним. Тобто, якщо ви не плануєте робити сайт цікавим і контент унікальним, то, ну, добро пожаловувати в Black SEO, так, в чорне SEO, в накрутки і потім в кінці кінців в бан або і попадання під фільтр. Тобто SEO можна робити, і це потрібно робити, але при одній умові, якщо у вас сайт власне має шанс на життя, якщо він користувачам приносить якусь користь, якщо він реально якийсь цікавий, якщо його хочеться зробити шею в соцсеті, да? якщо ти там знайшов то, що ти шукаєш, якщо він зручний, все це дуже потрібно, і потім тільки ти робиш SEO. Ну і друге, що контент повинен бути унікальним. Тобто, якщо ти создаєш сайт, ти такий, о, зараз зроблю сайт, а де взяти контент, де взяти контент? Копі-паст. І якщо ти запускаєш новий сайт, і весь твій контент – це копі-паст, ви ж розумієте, що Google шарить, якщо він скопірував весь інтернет, він розбереться, що у вас копі-паст дуже швидко вичислить. То
сразу такой сайт попадает в немилость. Google сразу пренебрежительно к нему относится. Фу, какая. Нет ничего хуже для Google, чем копипаст. Это просто для него это мерзость. Копипаст. Але якщо Google знаходить час... А как ему курсач задавать? Але якщо Google, ви створюєте новий сайт, ви випускаєте його онлайн, в ефір. І він має 5 сторінок, наприклад. І вони всі мають унікальний контент. І ще такий хороший, такий сайт, Саша Дін, такий... Google такого просто влюбляється в ваш сайт. Более того, він дає вам бонус, і в перші місяці він може вас навіть немного таку фору вам дати в поисковому результату. Проверить, а як юзери посмотрять? Если еще юзеры будут заходить и не будут возвращаться в поиск. То есть, когда вы выпускаете сайт в эфир, позаботьтесь о том, чтобы весь контент, который там есть, был уникальным, сделайте это усилие над собой, напишите этот контент, перепишите его, рерайтинг. Вот. Ну, лучше написать новый контент, потому что рерайт тоже вычисляется. Вот. И Google действительно оценит. А если переведенный? Нормально. Нормально? Пойдет. То есть на этом это хороший вариант подняться в плане контента. Переводить. Потому что ума много не надо, копипаст. Вы же когда, я думаю, что все встречались, надо в какой-то теме разобраться. И ты заходишь, и первые 10 результатов это та же самая статья. Просто с копипастом. С того ума не надо. Але, чтобы перевести, о, это надо напрячься, это надо усилия. То есть это есть человеческий капитал, это есть усилия. Вы сделали это, Google это оценит. Потому что для него это будет уникальный контент. Это правда. Ну, перевод — это хороший вариант, где взять контент. Если нет писателя, можно переводить. Окей. Давайте начнем еще один разговор, а потом сделаем перемену. Значит, SEO складывается с двух частей. Внутренняя оптимизация и зовнішня оптимизация. SEO складывается с двух частей. Внутренняя. Алло, компания, вот там втроем, пишите вообще. SEO складається з двох частин. Внутрішня оптимізація і зовнішня оптимізація. Внутрішня, тому перше, ну, внутрішня оптимізація. Що казати про зовнішню, то це робота з посиланням. Внутрішня оптимізація. Внутрішня оптимізація ґрунтується на підборі правильних ключових слів. Внутрішня оптимізація ґрунтується на підборі правильних ключових слів. Тире на формуванні семантичного ядра. Якщо ви не слышали цього слова, сьогодні ви зробили шаг в сторону крутих SEO-шників, ви тепер знаєте, що таке семантичне ядро. Я ще себе розумію. Підбір ключових слів, тобто формування семантичного ядра. І так. Як сформувати семантичне ядро, що це таке? Що взагалі значить слово семантика, ви знаєте? Ви, як люди, зв'язані з інформаційними технологіями, програмами, розробники інтелектуальних систем, добро пожаловать, це повинно стати вашим любимим словом – семантика. Семантика в комп'ютерній мові – це коли смисл представляється у такому вигляді, що машина його розуміє. Смисл представляється в такому вигляді, що комп'ютер його може опрацьовувати. Це семантика. Грецьке слово, яке буквально означає смисл. Тому семантичне ядро – це смислове ядро сайту. По суті, формально, семантичне ядро – це сукупність запитів, які повинні вести на ваш сайт. Розшифровуйтеся. Семантичне ядро – сукупність запитів, сукупність пошукових фраз, які повинні вести на ваш сайт. От, наприклад, как вы все уже поняли, я очень хочу разработать сайт про помидоры. Да? Мне треба знайти, які ключові слова повинні привести людей на мій сайт. Тому етапи побудови семантичного ядра. Перше. Етапи побудови семантичного ядра. Перше. Ну, з голови. І здравого смысла. Перше, з голови. Я начинаю думати, ага, помідори, помідори купити. Наприклад, я придумав, все, що я смог придумати. Да? Друге.
окей. Ты такой думаешь, я все придумал, я только помидор везде вставляю, и все мои клиенты меня найдут. Але может выявиться так, что ты думаешь, ты такой весь в теме, ты эту область знаешь, и ты такой, да, да, помидор. А может оказаться, что простые смертные никогда не говорят слово помидоры. Может, они говорят только томаты, томаты. Ну, скорее наоборот. Мы говорим помидоры, а потом правильно томаты, да. Але так может быть с будь-якою тематикой. Тобто ти можеш казати, у мене я займаюся просування сайтів, просування – це правильне слово. Але люди пишуть розкрутка. Тобі треба зрозуміти, які слова використовують люди, навіть якщо вони не зовсім наукові ці слова. Тобі треба зрозуміти, які слова використовують люди, як це зрозуміти. Понятно, кромі здравого смисла і голови, тобі треба використати конкретні. Пойти к Гуглу, пойти к Яндексу и спросить, слушай, а как люди ищут эту тему? И ты вдруг такой находишь, просувание, люди на самом деле раскрутка пишут. Ну и будь-який інший вариант, я думаю, вы зараз можете там планшет, например, а может таблет надо писать, а может лаптоп, а может ноутбук, понимаете? Куча таких синонимов, и тебе их все нужно использовать вот здесь. Чтобы их треба, а перш, чем використовувати тут, ты формуешь семантичный вид. Тому другий варіант – це звернення до спеціальних сервісів пошукових систем. Розширення семантичної ядра через спеціальні сервіси пошукових систем. Які це сервіси? Це, наприклад, Google AdWords, який наявним чином він надає. AdWords – це штука, де ти замовляєш рекламу у Google. Але для того, щоб правильно її замовити, він надає тобі частотні, ось Google Trends також є, наприклад. І, можливо, ви пошукаєте, знайдете ще сервіси щодо Google і щодо інших систем. Ти вбиваєш туди слово «томати» і отримуєш які? Яка частотна характеристика? Наскільки часто? Скільки разів в місяць? 10 тисяч. Скільки разів в місяць люди шукають по цьому ключовому слову? І якщо ти отримуєш результат 300 разів в місяць, якщо люди іщуть по твоєму ключовому слову 300 разів в місяць, частотна характеристика, ти можеш зрозуміти, да? А ти не отримуєш клієнтів по цьому слову. Люди просто не використовують. Ну, ты можешь его быстро продвинуться и быть номер один. Пусть будет. Это стратегия длинного хвоста, так называемая, в SEO. Коли ты низкочастотные запиты, берешь великую кількість низкочастотных запитов, але раскручиваешься по ним, и хоча ты не можешь по высокочастотным раскрутиться, по низкочастотным ты все одно отримуешь клиентов. Окей. Але все-таки мы також дивимося на частоту. Якщо пошукове слово використовується постійно, там 10 тысяч, и так далее, запад, это моя клиентура, вот, тебе нужно бить сюда, тебе нужно получить вот этих юзеров. И ты начинаешь дивитися, какие еще схожие, потому что Google AdWords, он будет давать схожие запиты. И ты шукаешь схожие запиты, ввел томаты, я получил, помидоры еще люди используют, окей. И так далее, планшеты, таблет, я не знаю, ну, наверное, там таблет, да, или как там еще называется. Там, лаптопы, ноутбуки люди пишут. И так далее, и тому подобное. Вот. Тому мы використовуем цей сервис, мы вбиваем туди наше ключевое слово и шукаем синонимичные запиты. Синонимичные запиты. Другий сервис, який нам в цьому допоможе, WordStat. Вражеский WordStat, но тем не менее. Это Яндекс. Вам нужно будет, возможно, зарегаться, чтобы получить доступ. Тут интерфейс так и працюет. Вы вводите слово «томаты», вам выпадают все пошукові фрази, в яких зустрічається слово «томаты», «томаты купить», «томаты Киев» там, и так далее. А тут в правій колонці вам зустрічаються слова, які зовсім не стосуються томатів, які зовсім
синтаксично не містять цього слова. Але тут написано, люди шукали також. І тут можуть бути совершенно другі запроси. Тут томати, тут уже помідори з'являться, овочний магазин і так далі. Вопрос, звідки Яндекс знає про ці речі? Звідки Яндекс знає, що коли ви шукали томати, ви також ще вбивали інші запити? Як він це знає? Предыдущие могут. Запросы перед тем, на которые... Потому что очень часто в своей поисковой сессии вы пробуете разные запросы. Вы нажимаете стрелку назад. Вы вбили что-то, получили какие-то, фу, что за результаты. Начинаешь дописывать запрос. Правильно? Делайте так. Большой брат следит за вами, все, Google это запоминает. И если так сделали вы, и еще 100 людей, и еще 1000 людей, він це розуміє, він це запам'ятовує. І потім такий сіошник приходить, який буде вам потім бомбити мозки своїми тупими текстами на сайті. Помідори, найкращі помідори в Києві, купіть помідори. Помідори, тобто у нас покупайте помідори. От він приходить і починає вичисляти всі ваші ключові слова. Кстати, те, що я зараз сказав, Google за це фільтрує теж. Тобто, нельзя пелюсерство. Це WordStat. Ще де взяти, ви фіксируєте, AdWords, WordStat. Ще де взяти цю штуку? Окей, давайте писати в Гуглі. Так чувствую, що без перемін у вас сьогодні було. Просто прикол на эту тему. Ну, suggestions есть, знаете, подсказки. Підказки в этом, в Гуглі. Ти вбиваєш, пишеш помідо, і тобі вже випадає, да, сразу. Всі варіанти, які раніше. Це також джерело, де ти береш, вот так люди писали, вот так купить, прямо так, Київ, вот так писали. І ти береш ось ці всі варіанти і їх також додаєш в семантичне ядро. Так от, на цю тему є такий прикол. Був своє время, можете перевірити, вже там щось не то випадає. Но пишеш в гуглі, яду, і випадає, я удивляюсь, люди іщуть, я дурак, да, наприклад, люди іщуть. Так от, подсказки. Я дурак, далі, я, ні, там було, я дура, потім, я дурак, що делать? Такой, типа, ну, пацани хоч іщуть вихід. Вот, ну, это шутка, вот, не в обиду никому, потому что потом такой же запрос я видел, я дура, что делать, и просто я дурак, поэтому... Ну, люди ищут такие штуки в Google, обращаются уже к Google как к решению своих проблем. Даже. Вот. Поэтому suggestions – это тоже способы чего-нибудь подыскать для своего семантического ядра. Еще одна речь. Когда вы шукаете, ну вот наш Google, помните, что тут внизу есть? Кто помнит? Типа мне повезет? Не, мне повезет уже нет. Внизу, в самому низу під 10 результатами, 10 результатів, і потім нижче що йде? Там пагінація йде, а під ней що? Похожий запрос, типа. Так. Да. Похожий запрос. Похоже, де Google їх взяв? А що ж саме? Тому що він за вами слідить, він вичисляє, які ви запроси вводите в свою поискову сесію. Тобто це по суті те саме, що тут. Яндекс. Схожі запити. Це запити, які на цю саму тему. Або люди шукали, коли вводили цю фразу, вони також вводили ось ці фрази. Ви це так же берете себе в свій списочок. Таким чином, ми почали з помідорів, а у нас потім набралося томати, Київ, овочний магазин там, і так далі. Наше семантичне ядро виросло, і наша тепер задача використовувати ці слова на нашому сайті. По-нормальному треба що зробити? Треба взяти семантичне ядро, яке ви отримали, велике. Провести частотний аналіз, ранжувати, упорядкувати. Це найбільш частіше люди використовують, це потім. Вибрати відповідно до вашої SEO-стратегії відповідну кількість ключових слів, пошукових запитів, фраз, і потім їх брати і працювати з ним відповідно до вашої веб-сторінки. Третій пункт – частотний
аналіз наших відчутостей. Значить, дивіться, окей, ви отримали семантичне ядро. Фактично, що це є? Це просто текстовий документ, в якому перелічені всі ваші пошукові фрази, які відповідають вашому сайту. У нас буде лаба, і відповідно до ваших тем ви виконуєте побудову семантичного ядра за допомогою всіх цих інструментів. AdWords, WordStat, додаткові джерела ресурсу, suggestions. Ви робите скріншоти цих речей, щоб я побачив, щоб працював. От, показуйте мені, що ось як відбувався мій процес побудови семантичної ядра. Врешті-решт ви отримали текстовий документ. Тобто ви показуєте окремий текстовий документ, не просто keywords метод. Ви показуєте конкретний текстовий документ, в якому вже перелік пошукових фраз, які відповідають вашій темі. Далі що треба робити? Що роблять семантичне ядро? По-перше, це просто джерело для копірайтера, якщо людина, яка пише тексти, або просто для вебмастера. Це просто ось той словник, який варто на ньому зосередитись і максимально його використовувати. Але насправді, коли ви отримуєте конкретну людину по конкретному пошуковому запиту, якщо ви хочете під цей пошуковий запит, під цей, насправді ви створюєте окрему посадкову сторінку, лендінг пейдж, тільки лендінг вже не в смислі того лендінга, що ми говоримо, а лендінг в смислі посадкова сторінка під цей, під цю ключову фразу. Посадкова сторінка під цей запит. Посадкова сторінка під цей. Тобто є конкретні, формуються сторінки, на які ви отримуєте відповідно клієнта, який вводить ту чи іншу пошукову фразу. Тобто, фактично, ви ж не можете в тайтл просто все ваше семантичне ядро записати. Тому ви просто зосереджуєтесь, ага, ця сторінка присвячена ось цій пошуковій фразі, і ви її повністю оптимізуєте, повністю її скрізь використовуєте, також, звичайно, використовуєте інші слова. Але, як правило, в реальних проєктах робляться просто окремі посадкові сторінки під конкретні пошукові фрази, для того, щоб максимально отримати трафік. Ранжування було по цій фразі як можна вище. Це більш ефективно. Тому ми записали внутрішня оптимізація. Перше було це побудова семантичного ядра. Тепер друге – оптимізація HTML. Оптимізація HTML. Оптимізація HTML відбувається відповідно до цих тегів. Тобто пишете собі title, друге – H1. Та інший H, H1, знак оклику, обов'язково, та інший заголовок, потім strong EE, потім альти для картини. Strong EE, альти для картини. Тобто у нас пункт перший, третій, четвертий. Це оптимізація вашого HTML. Тому, що ви зробите в ваших роботах? Ви вашу лендінг пейдж оптимізуєте під найбільш широку якусь частину семантичної, яка відповідає вашій темі. Інформаційна сторінка, яка вас не відповідає за товар, наприклад, або там, я не знаю, що у вас там може бути, ви її оптимізуєте більш специфічно, під якусь конкретну пошукову фразу. Ну і відповідно у вас сторінка контейнеру, яку ви також специфічно під таку-то групу товарів оптимізуєте. Що треба знати про це? Тут також запишіть собі пункт, який я не сказав. Це загалом п'ятий пункт щодо оптимізації HTML. Це власний текст. Власний текст. Тобто в вашому тексті, окрім стронга і всього цього іншого, має зустрічатись не більше 10%, але має зустрічатись ключові відповідна пошукова фраза. Тобто, якщо у вас буде 50% вашого контенту, поискової фрази, то привіт, фільтри Google і пока клієнти. От, ви попадаєте під фільтри, і Google вас нікому не покаже. Тому що він бачить, що ви просто накручуєте сайт. Тому що є такі чудесні алгоритми Google, як Penguin, там, і так далі, які за цим слідкують і б'ють по рукам накручувати.
Тому ось в цих межах у вас власник в контенті повинні зустрічатися пошукові фрази. Тепер, коли я говорю про тайпи, про H1, це не означає, що у вас фраза в чистому вигляді от повинна бути так прям одинаково, от прям топорно, помідори, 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 помідори. Тут може бути найкращі помідори в Україні, тут може бути там придбати помідори у нас. Тут, тобто, ви як-то це все розбавляєте. Не треба так сильно топорно, тому що Google теж покупає. Так. Цей момент зрозуміло. Наступне запишіть, ми написали оптимізація HTML. І це третій буде пункт, да? Це називається у SEO-шників перелінковка, таке сленгове слово, перелінковка сайту. Перелінковка сайту, тобто фактично завдяки вашій навігації вона і так є. Але можливо прямо в тексті у вас також будуть якісь посилання. Тобто справа, ідея в тому, що сайт, як правило, відображає якусь ієрархічну структуру. І якщо перша сторінка отримує якийсь пейдж-ранк і уваження від Google, тому що на нього в основному всі ссылки, і всі ці ребята, понятно, що мають ссылки на цю страницю, тобто ваш весь сайт, він теж пейдж-ранк внутрі передає. Все на головну іде. Але треба зробити так, щоб між сторінками також були хороші перекресні посилання, щоб ваш пейдж-ранк м'яко розтікався по всьому сайту. Вот. Щоб всі страничечки були уважаемы і були в почеті. Вот. Це називається перелінковка, тобто вона должна бути смислова, теж не топорна якась там. Вот. Але це треба також. Так. Ну, якщо говорити про реальну просування, а не в рамках лаби, то наступним пунктом це який там був третій перелінковка, чи який четвертий? То четвертим пунктом іде отримання зовнішніх посилань на наш сайт. Отримання зовнішніх посилань. Де їх взяти, ті на біржі силах, так називаємо, все таке. Но за це Google вже жорстко банить, б'є по рукам, і це все не дуже хорошо. Работает, можно утопить свой сайт через это. Тому тут уже стратегия. Так лучше это не использовать кнопки на бирже ссылки? Лучше, ну то есть вот такие ссылки, которые вы, возможно, наблюдали, там идет контент сайта, а тут внизу там купить бетон там и все такое, да? Всякий бред как бы. То есть Google это уже выкупает. И наказывает рекламодателей за это. То есть сайт может попасть под фильтры его. То есть он, Google видит, что да, слушай, ты на биржах покупаешь ссылки, ты хочешь обмануть мой алгоритм пейдж-ранка, я за тебя буду наказываться. То есть это не очень работает, хотя как-то это все равно как-то пытаются делать. Тобто идея в том, что вы пишете классный контент, цей контент расшаривают, цей контент посылаются на него, це хороший шлях. Можливо, по знайомству, просто пишете з людьми, розмістим посилання на мене і так далі. Якщо у вас інформаційний сайт, а не якийсь узкопродажний, да, то ви тоді просто пишете смело, ссылаєте, пишете класний контент, ссылаєтесь на других людей, не ведете себе не як жлоби, а наоборот. Даєте хороші ссылки на других, і потім люди заходять на ваш сайт, бачать, слушай, такий сайт класний, він тут мені підказує, тут люди починають на вас ссылатися. Таким образом ви піднімаєте свій сайт. Тут все, в общем-то. Ви пытаетесь что-то сделать настоящее хорошее, и это влияет на SEO. Так, один расскажу пример, и давайте домашнее задание на лабораторную работу, а потом пример смешно. Там задача разве не побудувати семантичне ядро відповідно до тематики власного проєкту. Побудувати семантичне ядро відповідно до тематики власного проєкту. Зробити відповідні скріншоти і представити семантичне ядро у вигляді просто документа, тексту. Обоснувати скріншотами, частотами.
оптимізувати свої три сторінки. Тобто ви робили макети трьох сторінок, ви тепер оптимізуєте HTML, тобто провести внутрішню оптимізацію всіх трьох сторінок по різним пошуковим фразам. Ну, тобто, питайтесь основуватися на здравому смислі. Якщо є люди, які робили реальні проекти, то это вообще вам как бы и флаг в руки, то есть это именно must нужно сделать как раз. Вот. Те, кто учатся, те, кто делали просто проекты, как бы это все равно будет хорошая работа для вас, я понимаю, все. И, соответственно, представить и показать мне ваш HTML оптимизован. А теперь короткий прикол, и на этом мы закончим. Значит, одна речь, яку я не сказав про байжан, це те, що окей, отримати посилання це круто. Але питання, а що буде тут? Це називається в сленгі сіошників анкор. Яким буде анкор того посилання? Тобто, який текст стоїть між тегами А і А? Тобто, якщо я прибігаю свої помідори людьми, а в середині посилання у мене гірки, розумієте, Google учитує, що написано в цій. Да, може, мені авторитета додавило, це ссылка, але вона мені авторитета додавила в тематики огурці. Мені це не потрібно. Тобто важливим є то, які анкори. Якщо ще в анкорі будуть тут томати, найкращі томати в Україні стояти, то це тематичний анкор, це те посилання, яке потрібно. Тому PageRank по своїй суті є тематичним. До речі, аналог PageRank у Яндексу – це тематичний індекс цитування, TIC. Тому тематика має велике значення. Тематика анкори посилання. Так от, вона має настільки велике значення, що відбувся такий прикол під час помаранчевої революції. Є таке поняття на основі ось цього алгоритму Google Bomb. Значить, що произошло? Збирається куча сайтів. Это веб-мастера в основном западной Украины, тему провернули. И они все сослались на сайт Януковича. Но что они написали в анкоре? Они в анкоре написали бандит. И когда ты забивал в поиск бандит, тебе первым попадал сайт Януковича. Але це крутий приклад, який демонструє ось цю тематичність PageRank, наскільки важливим є анкор. Все, дякую за увагу.